Перша всеукраїнська конференція відродження пам'яті архітекторки-реставраторки Ольги Племеницької зібрала в музеї тих, хто відроджує українську культурну спадщину. До городка завітали науковці з Києва, Хмельницького, Кам'янця-Подільського та Меджибожа. А хто не зміг приїхати, долучились онлайн. Це дуже важлива подія, яка стосується привернення суспільної уваги до нашої культурної спадщини. Це питання національної безпеки. І тому увага до постатей видатних, які попри всі негаразди, попри всі утиски і обмеження, робили свою справу, тобто вивчали пам'ятки, досліджували і писали наукові праці, якими можна користуватися. Це надзвичайно важливо і це дуже великий внесок. Нас атакують не лише снарядами, бомбами, ракетами, атакують наші мізки, намагаються відняти нашу історичну пам'ять. І те, що ми зберігаємо, ми тим примножуємо, ми тим самим чинимо супротив. У фокусі уваги були роботи не лише Ольги Племеницької, але й її матері Євгенії Племеницької. Обидві науковиці присвятили життя вивченню та відновленню архітектурних пам'яток України. Саме вони висунули гіпотезу, що Кам'янець-Подільський був заснований у часи Римської імперії. Є кілька версій, як столиця Поділля, вона зароджувалася, розбудовувалася. То унікальна авторська концепція Племеницької доводить, що Кам'янець і, зокрема, і замковий міст були побудовані ще в другому столітті нашої ери. За це Племеницьку як критикують, так і обожнюють багато науковців. А для городка ще цікавим є те, що Ольга Племеницька достатньо приділила уваги у своїх дослідженнях проблемі Амадоцького озера. Ми знаємо, що Амадока – це потенційний бренд городка. Родзинкою заходу стала презентація монографії Ольги, яка вже була видана після смерті науковиці. Учасники конференції познайомились із іншими виданнями про історію та архітектуру Поділля. Я сьогодні дуже багато нового почула про те, що Ольга Анатоліївна започаткувала багато розробок і в Меджибіжі, і в інших містах. Для нас це, ну, для мене це дуже було важливо, тому що ми тепер розуміємо, що спадщину Ольги Анатоліївни можна розповідати під іншим кутом. І це ми будемо обов'язково робити на сторінках нашого сайту, наших публікацій, Фейсбуці і так далі. А то, що Захід, я думаю, не перший і не останній, це дуже добре, тому що об'єднав дуже велике коло науковців. На завершення учасники конференції відвідали Свято-Покровський храм у селі Сутківці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».